От якраз таки ці нагороди, які отримують захисники, ми ж з вами розуміємо, вони отримують не просто від чиновників, вони отримують від киян, від київської громади, тому що все-таки в будь-якому випадку це ті гроші, та допомога, яку виділяє громада, яку виділяє кожен киянин. Ми це повинні розуміти. Тут не потрібно вважати, ось показали там когось. Ні. От на сьогодні в гостях заступниця київського міського голови Марина Петрівна Хонда. От, Марина Петрівна, розкажіть нам. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Розкажіть нам. Загалом громада нашого міста. От є ж певний бюджет, який виділяється на допомогу наших захисників, на підтримку, на тих, хто воює, на тих, хто вже повернувся. Які це суми? Про які суми можемо говорити? Ну, по-перше, я хочу сказати, повертаючись до ефіру, що нагорода – це ж не просто відзнака. Так. Це дуже для військових, які особливо киян боронили Київ, це таке підтвердження, що громада Києва дякує за те, що вони зробили. Це дуже велика подяка. І ми не перший раз, і міський голова не перший раз вручає ці нагороди. І я впевнена, що ми і далі будемо їх вручати, бо насправді військових дуже багато, які взагалі відстоюють зараз нашу батьківщину, і киян в тому числі. І для них це дійсно підтвердження, що це кияни їм дякують за те, що вони роблять. А враховуючи, що перші дні повномасштабного вторгнення пішли не лише ті люди, які офіційно знаходилися в Збройних силах України, взагалі цивільні люди, які не мали ніякого відношення до військової служби, які просто змінили своє життя, це ще додатково величезна подяка. Повертаючись до вашого питання, ви абсолютно праві, кияни, сплачуючи податки до міського бюджету, насправді допомагають армії і допомагають вже військовим, які повертаються і не можуть нести службу. У нас є насправді дві програми, їх дуже часто плутають. Програма конкретно допомоги військовим, які зараз активно боронять, тобто це кошти, які виділяються на закупівлю дронів, на підтримку бронездатності, на фінансування додатково наших бригад, які зареєстровані в Києві. А є інша програма, яка допомагає саме киянам, які вже повернулися, і вона називається реінтеграція захисників і захисниць. І тут, власне, також є кошти, які виділяються Києвом, і це орієнтовно 700 мільйонів гривень, які виділено саме на ці цілі. І я б їх розподілила, і, до речі, хочу пояснити, що можна зробити, бо дуже часто люди дійсно не знають, на які права і пільги вони мають право. Ще з 15-го року містом і міським головою була запроваджена ініціатива допомоги членам родин, які приймали участь у військових діях. Ви пам'ятаєте, в 15-му році дуже системно не було побудовано на рівні держави взагалі по реінтеграції військових, допомоги військових в зв'язку з загибеллю на війні. І вже тоді ввели матеріальну допомогу для людей, які отримали першу-другу групу інвалідності, для родин загиблих, для дітей загиблих. І я хочу сказати, що на сьогодні у нас, ну, до початку повномасштабного вторгнення офіційно в реєстрі було більше, ніж 32 тисячі учасників бойових дій Україно-російської війни. Тоді ми це називали АТО ООС, зараз, звичайно, цих людей більше. І з цих 32 тисяч левова частка людей знову продовжує воювати. Тобто в нас на сьогодні змінився така термінологія, да? Зараз ми говоримо захисники і захисниці, розуміючи, що це всі, хто був з 14-го року. І місто з минулого року підвищило таку матеріальну допомогу, яку ми надаємо людям, які отримали інвалідність. Особливо це перша і друга група інвалідності, тому що це люди, які дуже часто не можуть працевлаштуватися. Якщо третя група інвалідності, є можливість працевлаштуватися і заробляти додатково кошти, то перша, друга група потребує якби додаткової уваги. І щомісячна допомога – це 30 тисяч, відповідно, 20 тисяч гривень щомісячно. Плюс, звичайно, місто впровадило виплату у зв'язку з загибеллю когось в родині. Це на кожного члена родини місто також виділяє кошти, це разова допомога, але при цьому щомісячно ми надаємо матеріальну допомогу на дитину неповнолітню в родині загиблого по досягненню повноліття. І сума буде варіюватися, вона прив'язана до мінімального доходу, встановленого державою для певної дитини, це 5 неоподаткованих. І, ну, вона може бути різною, там від 5
5-7-8 тисяч гривень, залежно від... Кожного місяця. Це щомісячно, так. Да. Тому те, що стосується матеріального забезпечення, додаткового, верніше так, нематеріального, додаткової допомоги, то місто з свого боку ці кошти закладає по можливості. От у нас була можливість, в минулому році ми дещо підвищили такі виплати, враховуючи, що зараз, зрозуміло, у нас ПДФО немає, збільшилась кількість на фінансування армії, ми не могли просто в цьому році переглядати виплати, але головне, що ми їх змогли зберегти. Але для нас це не лише, знаєте, як допомога грошима. Ми розуміємо, що ці кошти, як правило, витрачаються на медицину, да? На ліки, в першу чергу, там, на якісь комунальні платежі, взагалі на проживання. Ми поставили собі завдання вводити ряд додаткових послуг, які не потребують прямої компенсації, але допомагають родині. Наприклад, оздоровлення дітей, учасників бойових дій. І лише в минулому році з одним із батьків, да, хто є з мамою, ну, як правило, мама, звичайно. Ну, так. Більше 2000 дітей в нас оздоровилося. Раніше, знаєте, до повномасштабного вторгнення ми могли обирати Чорне море, Азовське море. Зараз, на жаль, ми звужені в праві вибору, але так, це Західна Україна, вимога головна, звичайно, щоб там було бомбосховище, да, відповідні критерії, але тим не менш ми змогли в цьому році оздоровити дітей, саме учасників бойових дій. При тому я хочу сказати, що місто запровадило певну компенсацію на лікування дороговартісне. Да? Є пакет НСЗУ, які компенсуються, але є дороговартісні речі, які не компенсуються, і кошти, на які, власне, у військових немає, певне протезування, да, або можливість компенсувати або провести хірургічне втручання, яке також не покривається пакетом НСЗУ. Для цього є комісія в департаменті соціально-ветеранської політики, вона розглядає цей пакет документів і може компенсувати відповідну суму коштів на таке дороговартісне лікування. Ще що, я просто проговорю, що в нас які можливості є, тому що дійсно, багато людей не володіє інформацією, що є, що робить держава, що робить місто. І держава також зараз робить багато, надає багато можливостей, але є додатково міські програми, які доповнюють і допомагають, власне, нашим захисникам виходити з проблемних достатньо ситуацій. І одна із таких програм – це лікування зубів. Знаєте, здається нам, ну, якби, що тут такого. Це дорого так коштує лікування зубів? А тут питання зубів. Навіть не дорого. Як виявилося, я теж не володіла якби, такими даними. Виявляється, хлопці, ну, хлопці, дівчата, які дуже довго перебувають на передових, це не перша проблема, яка їх турбує, і спина. Це те, що потребує такого системного лікування постійного. І раніше у нас була програма «Здоров'я киян», яка підтримувала. На сьогодні ми пішли шляхом зміни. Це буде також компенсація через наш департамент ветеранської політики лікування. Зараз напрацьовується порядок. Це буде компенсаторна функція. Тобто ми компенсуємо коштами саме проведене лікування. А держава на своєму рівні розробила процедуру зубопротезування. Це, тобто це більш дороговартісна історія. Да. І постанова прийнята, виділені кошти, вони зараз розробляють механізм. Тобто я думаю, що от ця проблема вона була велика до повномасштабного вторгнення, але я думаю, що так от спільно місто лікування, держава зубопротезування, ми комплексно зможемо вирішити це питання. Це круто. Є ще один у нас дуже, мені здається, правильний проєкти, я закликаю, в кого є така можливість або бажання до нього долучитися. Ми перші в Україні визначили механізм, право на компенсацію автомобіля, вартості автомобіля учаснику бойових дій з інвалідністю першої-другої групи, яка отримана наслідок втрати кінцівки, де автомобіль має бути переобладнаний. Це новий автомобіль, вартість якого там межа є гранична 500 тисяч гривень, цю суму ми можемо компенсувати. Тобто людина може на цю суму купити собі новий автомобіль? Вона може купити новий автомобіль, може купити дорожче, але от є гранична сума, яку ми можемо компенсувати. А головне, щоб він був новий, тому що, ви знаєте, в нас зараз завозять дуже велику кількість євробляхи. І він має бути, звичайно, переобладнаний. Там є технічне питання, яке мені задавали військові,
щодо підтвердження саме прав, да, для людей з інвалідністю, велика кількість документів, які потрібно передати на підтвердження, що ти маєш право керувати таким автомобілем. Але, наскільки я знаю, спілкувалася з відповідними міністерствами, вони розглядають питання спрощення отримання цих документів. Вже у нас є позитивні результати, вже один із військових, учасник бойових дій, компенсував так автомобіль, і я сподіваюся, що з'являться ті, хто далі продовжить, ця можливість є. З іншого боку, якщо не знаєте, які у вас є можливості, на що ви маєте право і куди ви можете подати ті чи інші документи, вас з радістю проконсультують в нашому Military Hub, допоможуть зібрати... Military Hub. Щодо всіх цих можливостей, так, які ви перелічили. Так. Я уточню одразу. Тут люди пишуть, і мене одразу, от, чесно кажу, зацікавило, бо я знаю, як дорого коштують зуби. 99% захисників повертаються, проблеми зуби сипляться, в прямому сенсі цього слова. Так. Це куди потрібно звернутися людині? Чи, можливо, вона це робить у приватній клініці, а потім отримає компенсацію від міста? От детальніше цю схему. Раніше лікування, зараз про лікування, бо зубопротезування це ж... Ні, про лікування, про лікування. Бо коли сипляться там карієс, це... Про лікування. Раніше, до початку цього року, наше комунальне підприємство «Стоматологія» проводило це лікування безкоштовно для учасників бойових дій в тому числі. Зараз ми пішли по системі, і департамент робить відповідні документи, заюстує, що учасник бойових дій зможе пролікувати там, де йому комфортно, зручно, і компенсувати через міську програму з певним лімітом, встановленим по середній вартості по місту самого лікування. От зараз ми подивимось буквально рекламу і вартість лікування, на яку можна отримати компенсацію, і ви дізнаєтесь буквально за хвилину. РІФ – провідний виробник підвіконь та матеріалів для вікон. РІФ – більше 20 років створюємо якість за доступною ціною. Є знижки на капсули Linux Forte. 15% в аптеках подорожник вам та ощад. Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та Праця.in.ua. Ми нормальні люди, просто трохи бачили друге. Різні світи просто. Там трошки по-другому. Там чорне і біле, там ворог і друг, і все. Там більше немає нічого. А тут ти не знаєш, з якої сторони тобі камінюкою по голові дадуть. Я себе не відчуваю інвалідом. Я вважаю, що я такий, як і всі. Я звичайний хлопчина. Просто те, що захищав своїх рідних, я не хотів, щоб прийшов ворог. От і все. Багато чого не розуміють цивільні про війну. Війна – це дуже погано. Не треба їм розуміти цього. Але військових розуміти – це було б класно. Вартість, яку місто готове компенсувати за лікування зубів ветеранів. Так, от ми готові. Скільки це? Ми почали, да, скільки це. Дивіться, розподіляємо лікування і зубопротезування. Да? Я не лікар-стоматолог, де воно розподіляється, відверто сказати не можу. Ми рахували по середній вартості лікування по тим лікарням, які в нас є, по комунальним, по приватним. Середня, на яку цифру ми виходили, десь орієнтовно 4-5 тисяч гривень – це компенсація за лікування. Зараз прописується процедура і до кінця квітня цей порядок має бути заюстований.
делегований у нас в управлінні юстиції, і ми його офіційно роз'яснимо, яка це буде чітка сума. І з якого моменту починається державна компенсація протезування. Тому що по державній програмі, там, наскільки я пам'ятаю, від 12-15 тисяч гривень десь орієнтовно вони рахували, вони зараз з НСЗУ, з Міністерством охорони здоров'я, прораховують цю систему, як вона буде включена. Тобто ми яким чином зробимо, я розумію, що це велика проблема, і це цікавить людей. Коли сам порядок буде заюстований, ми його окремо просто, навіть я до вас прийду, ми просто навіть розкажемо, що треба робити. АБЦД. АБЦД, куди звертатися. Бо ми перший рік робимо таку от компенсацію, впроваджуємо через департамент. І в чому тут, ми вбачаємо плюс, чому воно зараз піде через департамент, що якщо раніше у нас була визначена чіткі лікарні, комунальні установи, де це можна зробити, то зараз ми розширимо цю можливість і визначаємо не лише, де місто, комунальні установи, а інші варіанти, які можуть бути прийнятні для людини, для компенсації, як, наприклад, ми робимо компенсацію за хірургічне втручання по обличчю, по щелепу лицевій. Тобто це є такі специфічні речі, де ми будемо поступово впроваджувати. Тому я обіцяю, як тільки він буде заюстований, з чіткою процедурою, скільки це, на які умови і що компенсує держава, я залюбки до вас прийду, ще раз просто проговорю. Це дуже важливо, тому що отут це стосується, вибачте, кожного. Як виявилося, насправді, зубопротезування для учасників бойових дій і питання спини, це перші дві основні теми, які виникають. 99,99% воїнів повертаються з цією проблемою. Плюс найбільша зараз ще проблема – немає людей, якщо ми говоримо про другу частину, наприклад, спина, це реабілітологи. У нас не вистачає катастрофічно реабілітологів, людей, які можуть допомагати військовим після поранень. Не вистачає їх просто фізично, не вистачає самих кадрів, бо всі реабілітаційні центри по всій Україні вимагають, що вони мають в них бути, дає певні стандарти. Просто реально не вистачає людей. Тому навіть для тих студентів, які зараз навчаються, просто пропоную наполегливо йти в цю професію, це не обов'язково медик має бути, для того, щоб отримати цю кваліфікацію, тому що ще багато-багато років нам такі фахівці будуть потрібні. До речі, ще додатково хочу сказати, що от по всім цим питанням, що я проговорила, про виплатам, компенсаціям, про пільгам, по можливостям, люди можуть не лише учасники бойових дій, а члени родин загиблих, а також члени родин, де військовий зараз знаходиться в ЗСУ на передовій, можуть звертатися конкретно до Military Hub, тому що це не лише про матеріальну допомогу і не лише про підтримку і про компенсацію певних медичних напрямків, але це і про юридичне супроводження безкоштовне, як первинне, так і вторинне, тобто в судових інстанціях. Це психологічна допомога, це можливість перекваліфікації, працевлаштування. О, це важливо, до речі. Тобто люди запитують. Це можливість далі адаптовуватися і знаходити професію, тим паче, що ми зараз намагаємося поєднати всі наші служби, в тому числі і центр зайнятості. Я б його не відкидала, тому що, знаєте, була остання статистика, що люди чомусь менше звертаються до центру зайнятості, вважаючи, що там пропозиція не така приваблива, як, наприклад, в приватному секторі або на сайтах. Насправді, на сьогодні в центрі зайнятості дуже багато державних програм на відкриття бізнесу, на отримання грантів, на взагалі повернення в нову створення нових професій, повернення на ринок праці. А є якісь цифри щодо ветеранів, можливо, які вже скористалися програмою, яка стосується працевлаштування або відкриття бізнесу? Чи поки що рано говорити? Ні, вони в мене є. Я знаю, вони в мене є. Я, власне, просто їх сьогодні не фіксувала. Скажу вам відверто. Консультації є, працевлаштування є. Питання в тому, що ми не просто маємо, ми говорили з працівниками Military Hub, що ми не маємо не зупинитися на точці, коли людина прийшла перекваліфікацію, працевлаштувалася. Через місяць людина може піти з того колективу, насправді, так? А супроводити, коли вже ми точно розуміємо, це питання зняти, людина розуміє, що йому треба. Насправді, величезна проблема на сьогодні, перша,
коли людина повертається з бойових дій, їй потрібен час зрозуміти, що вона хоче робити далі. Це не може так. Людина прийшла з передової, і на наступний день вона точно розуміє, що вона хоче. Ні. Їй потрібен час для того, щоб психологічно зрозуміти, бо для більшості це інший світ. Да? Їм треба переналаштуватися. В шоці взагалі в прострації абсолютній. Слухайте, а щодо програми, мається на увазі допомоги міста ветеранам, які хочуть почати власну справу. Що з цим зараз? Значить, сьогодні ми в нашому програмі реінтеграції захисників і захисниць передбачили можливість через департамент з питань підприємництва запускати грантові проекти. Наскільки я знаю, розроблений проект рішення, яке зараз погоджується в комісіях, щодо надання грантів для ветеранів. Буквально на п'ятницю у нас буде наступна координаційна рада щодо реінтеграції захисників і захисниць. Ми будемо розглядати, як це працює. Саме як вони бачать наш департамент видання цих грантів. Але тут інший є момент. Хлопці дуже часто хочуть відкрити власний бізнес, відкриваючи, потім розуміють, що виявляється, є податкова, є певні служби, да, потрібні юристи, потрібні бухгалтери і так далі. Не вистачає скілів. Да. І ми запланували, що ми запроваджуємо систему саме навчання і людей, які хочуть займатися потім бізнесом і отримувати гранти. Що це може бути? Який це може бути бізнес? Чим вони можуть стикатися? Да? Таку як академію навчання саме для ветеранів, які повертаються, для того, щоб вони зрозуміли, а воно їм треба взагалі, це їх історія, ну вони, ну якби, що вони впевнені в цьому, що вони це зможуть зробити. Бо дуже часто от якраз вони хочуть, але коли починають це проводити, навіть написати самий грантовий проєкт, дуже часто складно. І якраз в хабі у нас так само можуть надати допомогу, і бо підписана дуже велика кількість меморандумів з громадськими організаціями, які допомагають саме подати документи на грант. Бо, чесно, я сама подивилася той перелік документів, а потім звітності за ті грантові проекти, то я сказала, що мені, ну, якби, в принципі, простіше навіть іноді не подавати. Але є напрямки і гранти, де це можна зробити достатньо так легко і простіше. Просто, да, простіше. І там фахівці можуть зорієнтувати. Останнє питання, ви мене вже вибачте. Поховання. Родині, ну, вибачте, загинув чоловік, син, брат, батько. Поховати це теж, вибачте, ціла... Ну, пригода, назвемо так. Місто допомагає з цим родині, з похованням, чи, ну, принаймні, встановленням надгробка, оці всі речі. Так, тут є державна певна функція, є те, що місто запропонувало і виконує. Да? Держава бере на себе витрати по самому факту поховання. Да? Ми компенсуємо з міського бюджету вартість надгробків. Максимальна сума 50 тисяч гривень компенсації. І в минулому році більше ніж на 2 мільйони гривень така компенсація була проведена. Ну, хоча звернень дуже багато насправді. Чесно, так дуже, напевно, це тема, про яку найгірше хочеться говорити. Ну, це про і... надгробки, компенсація. Тут, знаєте, питання в іншому, що коли в родині стається така біда, дуже часто родині дуже важко, ну, навіть думати про саму цю процедуру, як це відбувається, і вирішувати ці організаційні питання. Взагалі це додатковий, власне, стрес. Люди і так розбита горе. Да. Тому, з свого боку, звичайно, є питання, які держава бере. Я не було б мене якоїсь інформації, що є збої з державним напрямком допомоги і фінансування. Але те, що стосується до нас, до звернень до міста, компенсація така є. І це можна скористатися. Знову таки, документи і будь-яку інформацію можна подати у нас через ЦНАПи. По всім категоріям. Наші ЦНАПи є абсолютно доступними, вони володіють, працівники, всією інформацією. Але якщо потрібно більш детально зрозуміти, що, як проговорити, поспілкуватися з фахівцем,
то я раджу звертатися до Military Hub, там є фахівці. Там які... теж допоможуть там навіть родині загиблого. Там допоможуть родині загиблого зібрати весь пакет документів, якщо родина не знає або не може, не знає, куди звертатися. Якщо потрібно, допоможуть через ЦНАП це все оформити, подати. Якщо потрібно, проконсультують, на які конкретно пільги мають право, що можуть отримати, куди потім можуть звертатися. Тобто там є фахівці соціальної роботи, фахівці, які безпосередньо займаються цим питанням вже дуже багато років, з 15-го року займаються і родинами загиблих, і учасниками бойових дій. Там працюють люди, які або були на передовій, або родини загиблих, представники родин загиблих, або люди, які були в полоні. Тобто ті, які розуміють, про що йде мова, які питання можуть задаватися. Розуміло. Дякую. Я вам дякую. Я вам дякую. Марина Хонда, заступниця Київського міського голови. Сьогодні такі важливі теми, вони неприємні, але так чи інакше вони увірвалися в наше життя, і ми не можемо їх уникати. Я вам дуже дякую.